Вот скажи мне, американец, в чем сила? Разве в деньгах? Так, брате, можливо, сила і не в грошах, втім вони є відмінним інструментом для досягнення своїх мрій та цілей. А якщо, заробляючи чималі статки, ти ще й можеш подарувати радість мільйонам людей, то можна впевнено стверджувати, що ти все робиш правильно. Ось, наприклад, і деякі кіностудії, що випускають на екрани масштабні історії у декілька фільмів, залучаючи кращих із кращих акторів та режисерів. І все це заради того, щоб порадувати нас, глядачів, ну і заразом якусь копійчину заробити. Таких майже альтруїстів стає все більше, адже в наш час чи не кожен рядовий кіноробт вже мріє про власний кіновсесвіт. Втім, не у всіх виходить втілити цю мрію у життя. А от про тих, у кого вийшло, я вам сьогодні і розповім. Отже, барабанний дріб. Зустрічайте топ-7 найприбутковіших кіносерій усіх часів. Починаємо! З неймовірною швидкістю на 7-му місце увірвалася франшиза «Швидкий та шалений», що в Україні відома як «Форсаж». Звична історія 2001 року про благородного злочинця та копа під прикриттям на фоні незаконного стрітрейсингу за 8 фільмів переросла у масштабне дійство за участю десятка головних персонажів, раз-одразу крутіших тачок та все більш серйозних проблем типу танків, літаків та субмарин. Акторський склад також постійно поповнюється відомими прізвищами, адже за останні декілька частин до постійного касту приєдналися Дуейн Джонсон, Джейсон Стейтем, Курт Рассел та Шарліз Терон, що тільки додало франшизі фанбази. Навіть трагічна смерть актора Пола Уокера, що виконував головну роль у кіносерії, не підкосила творців, і вони гідно попрощалися із його персонажем, не втративши перед фанами обличчя. Наостанок повідомлю, що наступна дев'ята частина «Форсажу» побачить світ вже у квітні 2020 року. Гей, думав, поїдеш не попрощавшись? Колись я казав, що проживаю життя кілометрами. Мабуть, тому ми були братами. Бо ти жив так само. Це твоя тачка? Моя тачка? Ви чисті. Це офіційно. Дім, милий дім. Що нового, чувак? Дякую за запрошення. Може, поганяємо? Байдуже, де ти? За півкроку? Чи за півсвіту? Найважливіше, що є у нас, всі ми, які зібрались разом. Ось тут. Зараз. Салют, мій фамілія. Салют! Started out small to a real bond, cause we're brothers first, cause we're peeping through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going. Ти завжди будеш зі мною. Change the game without even knowing. І ти завжди будеш моїм братом. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I would do, you were standing there by my side. And now you gon' be there for the last ride. Ось так швидко ми дісталися вже і до кінокоміксів, а саме до серії про відому команду супергероїв-мутантів, відому як Люди X. Незважаючи на те, що герої належать видавництву Marvel, вони поки що не є частиною одноіменного кіновсесвіту, адже права на екранізацію вже давно належать кіностудії 20-те століття Fox, чим останні і скористалися іще у 2000 році, візнявши цілу трилогію. А потім парочку спін-оффів, а потім ще одну трилогію, а потім, коли всі вважали, що їм вже нема чим здивувати, вони випустили Дедпула, а потім ще й діаметрально протилежного Логана, а про їх шалений успіх, я думаю, ви і самі знаєте. Втім, все це вважайте у минулому, адже через кілька років студія Fox остаточно перейде у володіння Диснею, а значить мутанти завершать свій власний шлях, перейшовши до такого яскравого та гостинного кіновсесвіту Marvel. If I could
could save time in a bottle. The first thing that I'd like to do is to save every day till eternity passes away, just to spend them with you. If I could make days last forever, if words could make wishes come true, I'd save every day like a treasure, and then again I would spend them with you. But there never seems to be enough time to do the things you want to do once you find them. I've looked around enough to know you're the one I want to go through time with. П'яту позицію впевнено займає так зване Середзем'я, а якщо бути точним, то лише дві кінотрилогії культового режисера Пітера Джексона – всім відомі «Володар кілець» та «Хобіт». Можна впевнено сказати, що «Володар кілець» – це один із наймасштабніших проєктів в історії кіно, адже на 2001 рік Графоній ще не дозволяв малювати все, що завгодно, не виходячи зі студії. Тому актори каталися у Нову Зеландію та тижнями насолоджувалися її краєвидами, час від часу відволікаючись на тупі зйомки у важких обладунках. Тим не менш, трилогія зібрала майже 3 мільярди зелених та отримала 17 Оскарів, 11 з яких одночасно отримала остання частина – «Повернення короля». Повторивши рекорд «Титаніка» та «Бен-Гура». Друга трилогія не отримала такого фурору, втім все одно вельми втішила фанатів та розважила звичайного глядача у період з 12 по 14 роки. За що їй і дякуємо. Сніги млистих сивир, глибінь печер, усклепівшир, у ті світи пора йти, по скарб який вартує звір. Рипіли сосни на шпилях, вітри стогнали по ночах, багаття жар досяг. Ні, ви тільки замисліться, вже чверть сотні фільмів Немируще Бондіана вчить нас, як все ж таки повинен виглядати справжній чоловік. Ну, принаймні у тому випадку, коли він англійський шпигун. Перший фільм по мотивам творів письменника Яна Флемінга побачив світ аж у 1962 році. Він називався «Доктор Ноу» і знайомив нас із бравим агентом 007 у виконанні неперевершеного Шона Коннері. Сьогодні ж його естафету перейняв брутальний Деніел Крейг, що вже зіграв таємничого плейбоя у 4 фільмах. А наступного року повториться ще раз у стрічці «Бонд-25». Ви повітряний змій серед урагану, містере Бонд. Вітаю, Джеймс. Давно не бачились. Нарешті ми знову разом.
Трійку фіналістів відкриває магічний світ Джоан Роулінг, який розповідає нам найвідомішу у світі казку у кіноформаті ще з 2001 року. Було дійсно фантастично споглядати, як творці кіносерії втілили дитячі фантазії на екрані. І хоча багато в чому екранізація відрізняється від першоджерела, особливих претензій до студії не було. Адже всі розуміли, наскільки складне завдання постало перед кіноробами. Мало того, що потрібно було вмістити кожну товстелезну книгу в один відповідний фільм, та ще й до того ж зйомки першої частини почалися ще коли не було написаної половини книжної серії, а це, знаєте, неабиякий ризик. Через 5 років після завершення історії про хлопчика зі шрамом на лобі, студія взялась радувати фанатів далі, на цей раз серією під назвою «Фантастичні звірі». Перша частина була вельми чарівною, а наступну ви можете побачити вже цього року. А там на хвилиночку буде молодий Дамблдор у виконанні красунчика Джуда Лоу. Якщо цього недостатньо, то я вже й не знаю, чого вам треба. У мене запитання до вас, професоре. Це несподівано. Подейкують, що Ньют Скамандер вирушив у Париж. Ньют слухається ваших наказів. Вам є що на це сказати, Дамблдор? Якби ви мали задоволення його навчати, то знали б, що Ньют не найбільш слухняний учень. Срібло у своїх руках впевнено тримає споконвічна боротьба темної та світлої сторони під назвою «Зоряні війни». Перша частина початкової трилогії, що мала назву «Епізод 4. Нова надія», народилася у 1977 році під чуйним керуванням Джорджа Лукаса. З тих пір зародився цілий культ ярих фанатів цієї франшизи, які тонами скуповували різноманітну тематичну продукцію, влаштовували конференції та із великою вдячністю носили свої грошики у каси кінотеатрів із виходом кожної нової стрічки. Так пройшла перша трилогія, потім через 15 років друга, потім був повнометражний мультик, а потім Лукас продав права Диснею і почалося. Знаменитий вухастий холдинг вирішив вичавити усі соки із франшизи, тому почав робити спін-оффи, приквели та іншу дурню, до того ж змінюючи всі стандарти та звичні речі у самому всесвіті «Зоряних воїн». Фанатська спілка цих кроків не зрозуміла та спробувала донести своє фе до студії, втім була проігнорована, тому вони оголосили бойкот Діснею, в результаті чого нещодавний Соло зібрав рекордно малу для франшизи касу. І саме тому усі побічні стрічки, що планували випустити по «Зоряним війнам», зараз тимчасово заморожені. Втім, остання частина поточної третьої трилогії побачить світ вже наступного року, а там вже і четверта трилогія не за горами. А я твій батько. Ні. О, ні. Це неправда. Це неможливо. Прислухайся до своїх почуттів, і ти відчуєш, що це правда. Ні. Та нарешті наш золотий лидерський трон займає інтрига. Та яка там інтрига? Всі прекрасно розуміють, що по частині кінорозваги еталоном сьогодні є кіновсесвіт Марвел, що увірвався у наші серця і душі у 2008 році зі своєю залізною людиною. Та міцно засів там і по сьогодні. Так, були різні фази і різні супергерої, зльоти та падіння, але так планку якості розважального кіно ще ніхто не завищував. Хто б міг подумати, що сьогодні, всього лише через 10 років існування франшизи, фанати будуть несамовити блукати просторами інтернету, вишукуючи інформацію про те, як же ж буде називатися четверта частина месників та будувати хитровимахані фанатські теорії на рахунок майбутніх фільмів. Що казати, на сьогоднішній день Марвел – це титан, на якого рівняються, якого люблять та ненавидять одночасно, якого бояться конкуренти та обожнюють гіки. Невідомо, як довго ще триватиме ця казка, але кіновсесвіт Марвел вже зайняв велике місце у історії кіно як феномен титанічної роботи та геніального маркетингу. І вони заслуговують на це. Залишається лише подякувати Стену Лі та Кевіну Файгі за цю прекрасну казку, яку вони подарували кінолюбителям всього світу. Виникла ідея. Об'єднати видатних осіб у групу. Подивитись, чи ми станемо чимось більшим. Щоб у разі потреби ми могли вести битви. На які не здатні інші.
часом ви відчуєте, як це – втрачати. Як програвати, знаючи, що правда за вами. Тікайте, чи бійтеся, та долі не уникнеш. Евакуюйте місто. Задійте всі сили. І дайте йому щит. Не до сміху, коли всесвіт балансує на грані. Та це змусило мене усміхатись. Ось і все на сьогодні. Сподіваюся, вам було цікаво, адже мені з вами було. Це був перший офтоп про кіно, і якщо ви не проти, я буду робити їх час від часу, щоб іще глибше знайомити вас із чудовим світом прекрасного кінематографу. На все добре і до наступних кіношедеврів!